Вітаю вас. В ефірі інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 жовтня. Сьогодні у випуску. Місто Суми – територія добра і милосердя. На виконкомі затвердили понад 83 мільйони гривень на пільги для сумчан у наступному році. Проєкт «Старт Бізнес Челендж». Три десятки інструкцій, як відкрити власну справу, вже діє у Сумах. Розумні і амбітні. 40 кращих студентів Сумщини отримали іменні стипендії голови Сумської облдержадміністрації. У 2019 році у Сумах зростуть видатки на соціальні виплати для пільгових категорій сумчан і на розвиток молодіжних та спортивних програм. Рішення ухвалили на засіданні виконкому. Однак проєкт рішення про нові правила приймання стічних вод до систем централізованого водовідведення ухвалити не вдалося. Подробиці дивіться далі. Понад 83 мільйони гривень наступного року виділять із міської скарбниці згідно із міською програмою «Місто Суми – територія добра і милосердя». Вона передбачає додаткові соціальні гарантії окремим категоріям населення. 800 сімей матимуть пільги на житлово-комунальні послуги. Загалом на 1 мільйон 800 тисяч гривень. Ще майже 200 почесних донорів міста отримують право на безкоштовний проїзд у комунальному транспорті. Додаткові виплати передбачені для ветеранів Другої світової, а також учасників АТО. Для воїнів також діє програма «Соціальна підтримка учасників антитерористичної операції та членів їх сімей». На 2019 рік до програми включено видатки на загальну суму 35 мільйонів 351 тисяча гривень. Планується видатки для надання матеріальної допомоги дружинам та батькам загиблих учасників АТО для вирішення соціально-побутових питань по 10 тисяч гривень. Всього 510 тисяч гривень. Також передбачена сума коштів по 350 тисяч для 60 учасників АТО для придбання житла. Окрім цього, сім'ям учасників АТО надаватиметься право одноразового безкоштовного проїзду залізничним транспортом. Далі члени виконкому розглядають програму розвитку фізичної культури і спорту та програму «Молодь міста Суми» на 2019-2021 роки. Це формування громадянської позиції, національно-патріотичне виховання, зайнятість молоді, створення умов для здійснення заходів, спрямованих на працевлаштування молоді, розвиток неформальної освіти, здоровий спосіб життя, підтримка та розвиток творчої інтелектуально обдарованої молоді, забезпечення змістовного дозвілля. Загальний обсяг фінансування програми становить 32 мільйони 420 тисяч 612 гривень, що на 45% більше в порівнянні з минулими роками. Актуальне питання про затвердження правил приймання стічних вод до систем централізованого водовідведення міста Суми. Зі змінами не погоджуються представники підприємств, які скидають стоки до очисних споруд міськводоканалу. Говорять, нові вимоги до очищення води мають ґрунтуватися на нормах, встановлених для всієї України. У чергу представники міської влади мають інші аргументи. Київські правила 360 наказу – це, скажімо так, мінімально допустимі норми забруднення для всієї України. Але природа нас нагородила великим багатством сумчан, чистою водою. І всі правила, які ми зараз приймаємо, вони розроблені на тих нормативах і показниках, які існують в Сумах. І я думаю, що буде неправильно, якщо ми підемо на поступки промисловим підприємствам і дозволити їм забруднювати нашу воду до державних середніх показників по Україні. Втім, за новий порядок поводження із стоками проголосували 8 членів виконавчого комітету із 20, тож рішення не прийнято. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Нелегальна праця, рабство в 21 столітті. Із нагоди Всесвітнього дня дій за гідну працю у Сумах відбулося засідання круглого столу. Учасники обговорили негативні наслідки працевлаштування без документального оформлення та ризики отримання заробітної плати у конверті. Детальніше у нашому наступному сюжеті. Легалізація заробітної плати та зайнятості населення – один із важливих факторів соціальної стабільності в суспільстві. Акцентують учасники круглого столу. Від тіньової зайнятості бюджети не отримують податків, а робітникам, які працюють без документального оформлення, не зараховують трудового і страхового стажу, що відповідно позбавляє людей певних соціальних гарантій сьогодні і негативно позначиться на їх пенсіях у майбутньому. Майже третина населення області, це близько 29,3%, знаходиться поза
реєстром застрахованих осіб Сумської області. Ну, результатом цього, всі знають, це перше, недоотримання коштів бюджетних, по суті діла, це є недоотримання доходної частини ПДФО бюджетів, відсутність стабільного заробітку. І насамперед страждають ці люди, вони не усвідомлюють те, що працюючи на конверті, вони в подальшому лишають себе майбутнього. Точно так же це відсутність соціальних гарантій для працівників, неможливість оформлення оплати лікарняного листка у разі хвороби, виплату у разі нещасного випадку на виробництві та використання праці і права на відпустку. На Сумщині тіньовий сектор щомісяця обкрадає кожного пенсіонера на 900 гривень. На Сумщині понад 195 тисяч осіб працездатного віку не сплачують податки та соціальні внески взагалі і становлять так звану чорну тінь. Крім того, відносно ще понад 30 тисяч осіб працездатці оптимізують свої витрати, приховуючи достовірну заробітну плату працівників або не платять її зовсім в тих обсягах, яке передбачено законодавством. І це так звана сіра тінь. Уявіть собі, якщо б кожен з тих, хто отримує сіру заробітну плату або знаходиться в повній тіні, сплачували щонайменше з мінімального внеску, то кожен пенсіонер мав би плюс своєму розміру пенсії близько 900 гривень. За чинним українським законодавством, за виявлення кожного неоформленого працівника, роботодавець має сплатити штраф у розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Це понад 100 тисяч гривень. На жаль, говорять спеціалісти Держпраці, працювати без оформлення погоджуються і самі працівники. Тобто людина свідомо йде на порушення своїх трудових прав. Понад 50% безробітних, опитаних працівниками управління Держпраці у Сумській області, показали, що вони перед тим, як стати на облік в центр зайнятості, понад 6 місяців працювали без належного оформлення трудових відносин. Що дає, скажімо так, дало для нас поштовх для проведення досить великого обсягу відвідувань роботодавців Сумської області, яких було проведено понад 100. Аби побороти ці тіньові тенденції, фахівці Держпраці і Департаменту соціального захисту спільно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. За результатами навіть останнього тижня до нас телефонують дуже багато роботодавців, які отримують багато консультацій щодо документів, які необхідні для того, щоб оформити працівника офіційно. Громадяни можуть і самостійно контролювати свого роботодавця за допомогою безкоштовного СМС-інформування, отримувати щомісяця інформацію від Пенсійного фонду України про зарахування свого страхового стажу. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Як відкрити власну справу? Відтепер кожен сумчанин може дізнатися за допомогою Start Business Challenge. Це проєкт із детальними покроковими інструкціями. І з чого саме починати будувати бізнес? Над бізнес-планами, яких на сьогодні майже 30, працювали спеціалісти проєктного офісу Сумської міської ради із Міністерством економічного розвитку і торгівлі. Start Business Challenge – це проєкт для розвитку і підтримки малого та середнього бізнесу. І з чого почати? До кого звертатися? Які документи необхідні для відкриття власної справи? Всю інформацію можна знайти на сайті. І ми повинні підтримувати малий і середній бізнес. Але є люди, які займаються, а є люди, які хочуть тільки розпочати свою власну справу, свій власний бізнес. І для того, щоб вони знали, як це зробити, з чого треба починати і чим може підтримати сьогодні Сумська міська рада, виконавчий комітет і також міністерство відповідне, міністерство торгівлі і міністерство економічного розвитку,
тому що це підтримка не тільки на рівні міста, а також на рівні держави із відповідними гарантіями. Сумчанам вже підготували 29 готових бізнес-кейсів різних напрямків, як от відкриття власного ресторану чи перукарні. Надалі пропонуватимуть ще більше ідей. Говорять, їх розробляють, орієнтуючись на особливості регіону та потреби його жителів. Наприклад, більш складним є, наприклад, там готельний бізнес, де треба враховувати і медичні, і інші аспекти, і так далі. Тобто є певні рівні складності, і відповідності до кожного рівня сформовані вже інструкції, сформован підхід, власне, до того чи іншого бізнесу, щоб люди могли відкрити для себе і подивитися, як створити, наприклад, готель і, можливо, якусь невеличку кафешку або невеличкий магазинчик. Над розробкою проєкту «Старт Бізнес Челендж» для сумчан працювали фахівці проєктного офісу Сумської міськради спільно із Міністерством економічного розвитку і торгівлі. Аналогічні проєкти вже діють у кількох містах України. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Прописаний, але проживає окремо. Немає офіційного місця роботи. У доходи жінки враховується прибуток колишнього чоловіка. Із подібними питаннями до Департаменту соціального захисту щодня звертається не менше 500 людей. Сумчани обурені умовами травневої постанови Кабміну про зміни у призначенні і нарахуванні державної допомоги на комунальні послуги. Говорять, через це масово втрачають субсидії. Від години до півдня. Саме скільки часу пані Катерина витрачає на численні візити до Департаменту соціального захисту? Я тут годами вже схожу по субсидіям, по всім своїм інвалідним ділам. Очень много вам скажу, немало. Неділя, півтори, где-то, то й буває до місяця. Поки ти оформишся, поки ти справки, поки ти всі ці бумажки знайдеш. В общем, це дуже багато діл, дуже. Я вам скажу, проблемно. Втім, без цього, говорить, не обійтись. Родина втратила субсидію, без якої не зможе оплатити опалення будинку. Я інвалід. У мене двоє несовершеннолітніх дітей, але я замужем. Муж офіційно не працює. І виходить так, що субсидії тепер не буде. У свекрові у моєї квартири 85 квадратів. Син її не працює офіційно, їй зняли субсидію. А це ж прийшла вияснити всі питання, в чому же питання, як мені тепер це все розрулити. Наступний в черзі за поясненнями, як бути далі, Іван Степанович. Через врахування доходів сина, який проживає в орендованій квартирі, чоловік втратив субсидію. Втратив декілька місяців, а треба ж, ну, суми непідйомні для нас, пенсіонерів, тому треба, ну, по-новому оформляти. Проблема була велика, десь, ну, декілька місяців там. Тисячі чотири чи п'ять може бути. Більшість проблемних питань, говорять сумчани, виникла після введення нових правил нарахування субсидій у травні 2018-го. Дочка працює, з мужем розвелась 9 років назад. Він зараз працює в Польщі, аліменти не платить. Але поки сказали, в кінці жовтня обратиться, поки субсидію не можуть дати. Вважається, що одна сім'я, а вони вже 9 років в розводі, і как бы, яка ж сім'я. Щодня із подібними проблемами до Департаменту соціального захисту звертається близько 500 сумчан. І ще стільки ж людей отримують консультації телефоном. Багато хто змінив склад сім'ї, тобто прописав, виписав, урегулював свої сімейні обставини. Також ті категорії, яким потрібно в жовтні місяці звертатись за призначенням субсидій, це не враховуючи там синів, доньок, онуків, які фактично не проживають за цією адресою. Внутрішньо переміщені особи приходять повторно, а також орендарі, які за договором оренди призначаються теж двічі на рік субсидія. Пропозиції спростити систему нарахування субсидій з департаменту направили до Києва. Поки чекають реакції. Пропозицій у нас було багато, і в тому числі для того, щоб не враховувати чоловіків, які з колишніми дружинами не проживають, але рахуються батьками дітей відповідно до законодавства. Із скаргами на втрату субсидій сумчани та жителі області звертаються до депутатів. Дії центральної влади обурюють місцевих народних обранців. Відсікли, по наших даних, около 2 мільйонів українців від соціальної защити. Відсікли неправильно. Многие из этих людей имеют право на социальную защиту. Просто в этой постанове много моментов, которые абсурдные, нелогические и которые нарушают конституционные права на социальную защиту. Мы месяца три назад
По нашей инициативе фракции оппозиционного блока мы направили обращение от Сумского областного совета в кабинет министров Украины с просьбой пересмотреть это положение, убрать вот эти абсурдные нормы, чтобы те люди, которые действительно социально не защищены, чтобы они имели право получать субсидии. Це звернення, говорить Микола Войтенко, у кабінеті міністрів досі не розглянули. Депутат стверджує, у проєкті бюджету на 2019 рік на субсидії заклали 55 мільярдів гривень, що на 17 мільярдів менше, ніж цьогоріч. Я думаю, що все-таки на ближайших президентських, парламентських виборах населення України, народ України дасть оцінку цим діям цих горе-реформаторів. И многие из них пойдут, скажем так, в политическое небытие. Потому что продолжать так издеваться над собственным народом, я думаю, население Украины уже не даст. Алина Рудакова, Евген Сердюк, АТВ. Тренери і працівники дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста просять підвищити їм заробітну плату і покращити умови праці. Відповідна електронна петиція сумчан вже набрала необхідну кількість голосів. Право спортивної спільноти на гідне життя підтримали і сумські укропівці. Партійці звернуться до міського голови, аби це питання було розглянуто вже найближчої сесії. Улюблена гра мільйонів захопила і цих хлопчаків. Перші навички гри вони опановують під керівництвом Олени Федіної, старшого тренера комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Суми». Жінка зізнається, сьогодні багато чого у спорті тримається на ентузіазмі, адже тренерський хліб далеко не солодощі. Не вистачає спортивних баз, молодих тренерів і гідної зарплатні. Якщо ми йдемо в Європу, так якби ми працювали так, як в Європі працювати треба. В Європі працюють два тренера на групі і виходить по 9 чоловік, максимум 10 чоловік тренера. Він тоді може більше обсяг дати їм і більше з ними співпрацювати, а одному тренеру на 18 чоловік тяжко. Якщо дадуть зарплату, я думаю, що підуть. Фахівці молоді підуть, якщо буде зарплата. Зарплати немає, ніхто не піде. Зараз всі шукають, щоб була зарплата така, щоб можна було прожити. Виховання дітей – процес щоденний, важкий, трудомісткий, говорить ще один спортсмен-укропівець Віталій Кривопишин. Тренер-викладач ДЮСШ «Колос». Роботу тренера порівнює з роботою скульптора. Він бере необроблений камінь, відсікає ненужне і виходить прекрасне произведення іскусства. Таке произведення іскусства виходить з дитини після упорного труда. Колись улюблене хобі, тепер справа його життя, жартує. Так само, як і краса, робота тренера вимагає певних жертв. Ненормований робочий день, відсутність особистого життя, бо покладають на спортивний вівтар усі сили і вміння для того, аби виховати не лише фізично, але й духовно міцну особистість патріота. Тим більше, говорить, гірко констатувати той факт, що нині більшість молодих і амбітних професіоналів у пошуках кращої долі виїздять за кордон. Ми всі прекрасно знаємо, наскільки востребована професія тренера за границею, наскільки це успішні, популярні і хорошо оплачувані люди. Почему они хорошо оплачиваемы? Потому что от работы тренера зависит престиж государства и страны. Партия «Укроп» понимает, что только благодаря здоровой нации, спортивной, духовной, культурной, психологически востребованной, може щось з цієї держави вийти. Сумські укропівці, у складі яких чимало діючих тренерів, про існуючу проблему, те, що її потрібно негайно вирішувати, знають не з чуток. Говорять, за такої ситуації невдовзі виникне проблема, коли старше покоління тренерів піде на пенсію, а замінити їх буде нікому. Нужно срочно поднимать заработные платы тренерам и сотрудникам детских и юношеских спортивных школ города Сумы. Потому как минимальная заработная плата тренера составляет это 3700 гривен. Это очень мало. Не может себе позволить купить достойную еду, одежду. Я не говорю о том, что поехать куда-нибудь отдохнуть с семьей. Відтак укропівці готові підставити своє плече і надалі відстоювати інтереси спортивної спільноти «Сум». В сумському укропі багато спортсменів, багато тренерів. Ми знаємо цю проблему не понаслышке, тому ми підтримуємо ту електронну петицію, яка набрала відповідне кількість голосів, і звертаємося до депутатів Сумського міського совету. Звертаємося лично до Олександру Ніколаєвичу Лисенка, мера міста Суми, щоб він ініціював цей питання і виніс його на сесію міського совету, щоб вони на ближайшій сесії
проголосували і підняли все-таки заробітну плату нашим тренерам. Жанна Світлакова, Євген Сердюк, АТВ. Протягом 3 днів у Сумах на базі спеціалізованого НВК номер 34 проходив міжнародний семінар-практикум. Спеціалісти із Німеччини поділилися досвідом роботи не тільки із колегами-педагогами, а ще і запросили батьків, щоб навчити їх якісній комунікації із особливими дітьми, що мають порушення аутичного спектру. У спеціальному реабілітаційному навчально-виховному комплексі номер 34 атмосфера святкова. Тут проходить міжнародний семінар-практикум «Альтернативні методи комунікації для дітей з аутичним спектром» за участі фахівців з Німеччини. Амунд Шмідт кепкує зі своєї російської вимови, але все ж таки про мету свого візиту пробує говорити без перекладача. Один раз в год я тут. Річ йде постійно про цю область умственного стану, не тільки дітей, аутизм. І як можна вчити дітей з аутизмом, якої методика там є. Аутизм – це захворювання, що проявляється у ранньому віці, у специфічних розладах розумової діяльності, причини яких до кінця не визначені. Майже завжди при аутизмі страждає мовлення. Діти-аутисти часто заглиблені в себе, схильні до усамітнення. Спеціальної підтримки аутисти потребують протягом усього життя. Поширеність аутизму в Україні – 4-5 випадків на 10 тисяч населення. За цим показником аутизм стоїть на 4-му місці після розумової відсталості, епілепсії та дитячого церебрального паралічу. Державна установа, така як у нас на сьогоднішній день є, значить, це 9 груп дошкільних, з них 2 групи з дитячим церебральним паралічем, 5 груп з затримкою психічного розвитку, 2 групи з діти з порушенням інтелекту, і практично в кожній групі є діти з аутичним спектром. Ми багато їздимо і по Україні, і по зарубіжжю для того, щоб все-таки набути такий практичний досвід роботи і допомогти нашим батькам і нашим дітям. Сьогодні такий день настав. Минулому році ми побували в Німеччині і започаткували проект «Освіта без кордонів». З колегами з Німеччини ми співпрацюємо вже 22 роки. Вони нам допомагають як матеріально, так і звичайно методичною допомогою. Німецькі спеціалісти навчають українських колег. Більш-менш успішна соціальна адаптація дитини-аутиста цілком можлива. Залежно від того, наскільки рано почати працювати з такою дитиною і якими саме методами. Лікування дитини-аутиста знаходиться на межі кількох наук – психіатрії, психології, корекційної педагогіки. Тому проблема дуже актуальна для України. Батьки часто не знають, що робити і куди звертатись. Цей семінар, перш за все, для батьків дітей з порушенням аутичного спектру, для того, щоб вони мали змогу знати, як вдома працювати з ними, як подалі наступність від одного закладу до іншого, від дошкільного закладу до школи та інших закладів міста. Тому дуже важливу роль має саме цей міжнародний семінар, тому що ми бачимо досвід роботи, не тільки наш, той, який відбувається в Україні, але і міжнародний, саме з Німеччини. Фрау Рабе, Сюзанна Рабе, вона керівник центру, де навчаються 70 дітей з порушенням аутичного спектру. І дуже важливо дізнатися і прийняти досвід роботи німецьких колег. Доки німецькі спеціалісти проводять практичні заняття, посадовці міської ради заклопотані іншими питаннями. Перший заступник міського голови і керівник міського управління освіти обговорюють практичні питання діяльності реабілітаційного НВК номер 34. Є дійсно серйозні проблеми в дитячому закладі. Це проблема утеплення, це проблема заміни теплотраси. Я з задоволенням сьогодні відвідав, побачив проблематику якраз закладу. Це і те, що нам треба обов'язково утеплювати, довести заміну вікон до кінця. Цей заклад стоїть номером 1 в програмі енергозбереження, енергоефективності по кредитуванню Європейського інвестиційного банку, де ми залучаємо якраз 33 наших заклади освіти буде в цій програмі. Ми плануємо закінчити всі процеси термомодернізації. Ну, звичайно, що також ми вкладаємо в цей заклад бюджетні кошти. Після семінару особливі діти, що навчаються в НВК номер 34, привітали гостей свого закладу святковим концертом. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ.
Відсьогодні на Сумщині їх рівно 600. Саме така кількість студентів вищих навчальних закладів на Сумщині, починаючи із 2004 року, стали іменними стипендіатами голови Сумської облдержадміністрації. Скільки студентів цьогоріч вибороли таке право і як проходила цьогорічна церемонія нагородження, знають наші журналісти. На Сумщині 27 закладів вищої освіти, де навчається понад 36 тисяч студентів. Цьогорічними номінантами на право отримати стипендію очільника області стали 40 розумників і розумниць, що досягли високих результатів у навчанні, спорті, громадському житті, науково-дослідницькій роботі. В цьому залі зібралась, не побоюсь цього слова, інтелектуальна еліта нашої області, яка прославляє не лише наш регіон, а й всю Україну своїми успіхами, своєю науково-дослідницькою діяльністю, громадською роботою. Ця традиція була закладена ще у 2004 році, і вже 14-й рік поспіль ми це робимо, і вже 560 студентів за цей час отримали іменні стипендії. Тепер у цій когорті кращих 600 студентів. Нагороджуючи цьогорічних номінантів, глава області дякує студентам за їх прагнення до знань, а викладачам за те, що підтримують починання своїх студентів. Підкреслює, саме якість освіти і науки формує нині успіх кожної держави. Зараз особлива увага приділяється освіті. І це політика, яку проводить президент України, уряд, міністерство, наш департамент, міністр освіти і науки Лілія Михайлівна Гриневич відмічає Сумську область майже на кожному засіданні Кабінету міністрів України як позитивний приклад для інших областей. Ваші знання і професіоналізм – це реально в майбутньому, та вже, мабуть, і зараз, це основа розвитку нашого регіону, його економічного процвітання і духовного відродження. Головне, щоб у вас була віра в себе. І та невичерпна енергія, яка в вас є, вона ніколи не згасала. Розмір стипендії у кожного із них різний і залежить від рівня навчального закладу і особистих досягнень студента. Загалом від 2000 гривень і вище. Стипендіати голови облдержадміністрації свої заслужені дипломи, квіти і конверти приймають з гідністю і задоволенням. Заради чого ти навчаєшся? Що мотивує тебе до навчання? Особисто для мене навчання є мотивація, тому що без навчання, ну, це особистий розвиток. Кожен із нас через пару років вже уявляє себе спеціалістом. А для того, щоб бути гарним спеціалістом, необхідно навчатися. Хочу поступити далі в аспірантуру і паралельно працювати. Мені просто подобається моя спеціальність, моя справа, і тому я просто це роблю. Це як добрий презент, тому це добре. Чи знаєш ти, яка там сума у конверті? Ні. Я піаністка, навчаюся на 4-му курсі нашого училища. Я їздила на міжнародні конкурси, всеукраїнські, обласні. Мені було дуже приємно, адже в нас повірив голова Сумської обласної адміністрації, що ми можемо, що ми майбутнє нашої країни. І було так приємно на душі за це все. Я хочу навчати маленьких дітей музиці, творчості, щоб вони також були творчі натури і щоб їм це подобалося. Нести прекрасне в їхнє життя. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Вже за мить дивіться корисну та цікаву інформацію. До зустрічі на АТВ.